У Тайвані обвалився автомобільний міст. Момент падіння зафіксували камери відеоспостереження. Сталося це, коли по мосту проїжджала автоцистерна із бензином. Почалася пожежа, уламки конструкції упали в воду і накрили кілька невеличких рибальських суден. Люди, які були у човнах, зазнали ушкоджень. 10 госпіталізували. Рятувальники припускають, що кількість постраждалих може збільшитися. Триває пошукова операція за участю дайверів. Причини інциденту з'ясовують. Відомо, що напередодні у районі вирував тайфун, який міг пошкодити конструкції мосту. Я вже сказала, що першочерговим завданням є рятувальна операція. Ми зараз докладаємо усіх зусиль, аби допомогти якомога більшій кількості людей. Що стосується вже врятованих, ми надаємо їм найкращий догляд у лікарні, а також думаємо про фінансову компенсацію.